В Одеському регіоні, незважаючи на сприятливий клімат, досить широко поширені захворювання щитовидної залози. Тим часом, як сповідає хірург Михайло Чайка, саме щитовидна залоза регулює безліч функцій, а єдність внутрішнього і зовнішнього здоров'я залежить від гормонів, які вона виробляє. Це говорить про її важливості в нашому організмі. Несмотря на те, що це дуже маленький орган, по формі нагадує бабочку, розположений у нас на шиї, і маса його складає порядка 60 там, грам, то нельзя его функцию нельзя переоценить. За словами фахівця, захворюваннями щитовидної залози найчастіше хворіють жінки, що пов'язане з особливостями будови організму. Жінки хворіють 4-8 разів частіше за чоловіків, оскільки періоди вагітності, пологи, лактація впливають на роботу цього органу. Також в нашому регіоні, з того, що у нас є рядышком Чорне море, у нас теж є його дефіцитний регіон. И не надо забывать о радиации, которая у нас тоже присутствует. Конечно же, мне хотелось в первую очередь рассказать как хирургу о узлах щитовидной железы, которые беспокоят и часто выявляются на ультразвуковом исследовании, так, каких-то сказать, патогномоничных симптомов для выявления узлов щитовидной железы не существует, кроме тех, которые, когда у человека уже большой узел, большая щитовидная железа, как говорят, на шее, тогда только можно увидеть какие-то изменения. Но это уже как по классификации Всемирной организации здравоохранения, то считается уже вторая стадия, когда на шее виден узел, видно какое-то опухолевидное образование. Профілактики новоутворень немає. Головне – вчасно виявити захворювання як можна раніше. Якщо дослідження показало наявність вузла, доктор Чайка рекомендує за ним спостерігати. Если он есть, тогда за ним наблюдать. Если он достигает определенных размеров или имеются какие-то подозрительные признаки ультразвуковые, тогда выполняется тонкоигольная аспирационно-пункционная биопсия узла щитовидной железы. И по результатам уже исследования делаются заключения в пользу оперативного лечения либо наблюдения. Говорить о каких-то конкретных цифрах, при которых можно и нужно делать, допустим, операцию, трудно, потому что в первую очередь по международным стандартам, если имеется компрессионный синдром, тогда нужно даже доброкачественный узел оперировать. А если по цитологии есть какие-то опухолевидные клетки, тогда тоже нужно оперировать. А при всех остальных случаях мы наблюдаем за узлом. Спостереження проводять ендокринологи. Незважаючи на те, що пацієнти після операції виписуються вже на другий день, сама операція технічно складна. Рядышком знаходяться і паращитовидні желези, і возвратний гортанний нерв. Но все залежить від ще розмірів узла, від цього і від анатомічних особливостей самого чоловіка. Зависит сложность оперативного проведения оперативного вмешательства. Конечно же, мы всегда контролируем гормоны. Если гормоны в норме, если по УЗИ, мы говорим, если есть узел. Если есть узел, он доброкачественный, то профилактический осмотр раз в год. Это при том, что уровень гормонов нормальный. Тонкоигольная аспирационная биопсия показала, что узел доброкачественный, тогда профилактический осмотр раз в год. За словами лікаря, при злоякісних новоутвореннях операція на щитовидці вважається вдячною, оскільки такі хворі в більшості випадків проводять в онкодиспансері радіотерапію. Прогноз в більшості сприятливий, однак, щоб організму завжди вистачало йоду, лікар рекомендує. Чаще потрібно гуляти возле моря, в першу чергу. Всі продукти багаті йодом, це у нас і морська капуста, і морепродукти, це в першу чергу. І морський воздух, це в першу чергу. А ще доктор Чайка рекомендує жінкам після 40 років проходити обстеження щитовидки не рідше одного разу на рік.